іслам. Він завжди буде понад усе. Він завжди, іслам, буде домінувати. Він завжди буде перемагати. Тому що він є правда, він є істина, він є середина, він є справедливість, він є простий та легкий. Тому він буде завжди понад усе. І тому посланець Аллаха сказав, іслам завжди понад усе. І тому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав, що ця релігія, ця правда істина, іслам увійде у кожен день. І він це підкреслив. І він сказав, не залишиться на поверхні цієї землі жодного міста, жодного селища, до якого не увійде іслам. І потім посланець Аллаха підкреслює і каже, через велич величного чи приниження приниженого. А ми можемо бути тільки його провідниками. Провідниками істини та правди.